Це кінцева зупинка в мікрорайоні Озерна о 8 ранку. Жителька мікрорайону Озерна Олена приходить на зупинку за півгодини, аби мати змогу сісти на потрібний транспорт. Дуже тяжко, що не от десь чуть-чуть взаді лишишся, вже все, вже не влізеш, бо тільки сидячи. Житель міста Кирило каже, сьогодні зранку людей на зупинці відносно мало. Все кількість, що зараз тут, врешті більше. Хмельничанка Альона додає. Починаючи з пів-восьмого ранку і до дев'ятої, тут просто колапс. Людмила щодня їздить на роботу в мікрорайон Ружична. Каже, туди з Озерної прямує лише один автобус. До інституту дуже багато їде, до бібліотеки інституту. А більше туди нічого не ходить. Кондукторка тролейбусу Аліна Ніскевич каже, через натовпи на зупинках зранку в салоні транспорту багато конфліктних ситуацій. Починають на нас кричати, штовхати, можуть відштовхнути, можна навіть впасти через них. Додає, в пріоритеті зранку пасажири з дітьми та школярі. Я їх стараюся брати в першу чергу, бо там справді давка. Я розумію, люди на роботі, але люди пенсійного віку, вони ж не всі їдуть на роботу. Відповідальність за стоячих пасажирів в транспорті лежить на водіях, каже водій тролейбуса Анатолій Савіцький. Додає, штраф наразі складає 17 тисяч гривень. Дуже великі штрафи. І брати таку величезну відповідальність на себе, це, я розумію, що це дуже великі втрати. Люди стоять на зупинках, ми проїжджаємо мимо. Виконуючий обов'язки директора електротрансу Олексій Ковтун каже, аби вирішити ситуацію, додали нові тролейбусні маршрути. До прикладу, на Гречанах нами було запроваджено короткий маршрут, восьмий відновлений, який курсує сполученням Алмаз, кінцева зупинка, і до вулиці Старомиської. В мікрорайон Озерна був запроваджений додатковий маршрут номер 20. Проте, каже, проблему це до кінця не вирішить. Проблему цю можна вирішити тільки зняттям цих загальноукраїнських карантинних обмежень. На жаль, в зв'язку з тим, що ми відчуваємо гостру нехватку водіїв тролейбусів, на даний час поки що не можемо додати ще більше машин на ті чи інші маршрути. Хоча в планах є ще розвантажити таким самим чином мікрорайон Раково, запровадити маршрут номер 19. Олексій Ковтун каже, за 2020 рік на водіїв тролейбусів було складено 4 адміністративних протоколи за перевезення стоячих пасажирів. Виконуючий обов'язки начальника управління транспорту та зв'язку Сергій Шепурів каже, нині в місті щодня виходить на маршрут 80 тролейбусів та від 220 до 230 автобусів. У нас води на пенсіонера жодної немає, у нас обмежень немає. Обмежень будь-яких немає, ми перевозимо всіх пасажирів. При наявності вільних сидячих місць. Квиток вже давно в нас не працює, тому що він працював в піковий період, в літній період, а на сьогоднішній день перевезення здійснюється всіх. Були обмеження для певних категорій, тоді були обмеження по закладах, які працювали, інші установи, які працювали, інші не працювали, були різні обмеження. Саме тому і запроваджували спеціальний квиток для людей, які працюють по інфраструктурі міста і, відповідно, там лікарні, навчальні заклади. Для таких пасажирів ми видавали спеціальні квитки. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.